На сьогоднішній день, щоб було зрозуміло, продовжується робота по закупці необхідного обладнання. Що стосується медикаментів та іншого, з міського бюджету за сьогодні 13,5 мільйонів гривень, в тому числі 9,5 на медикаменти, 3,5 на перев'язочний матеріал, все інше, постільна, білизна, майже 500 тисяч. Це раз. Інше, що стосується будівельної сфери, я не буду називати зрозумілих міркувань адреси. 4 пункти, які обладнаються блокпостами на сьогоднішній день, закінчується облаштування, вже додаткові, після тих, що ми вчора з вами говорили. Також проводиться електроенергія до 4 із них силами як міського електротрансу, так і компанії, які нам допомагають. Ну і УКС наш, і надаю всю необхідну інформацію, всі необхідні матеріали, транспорт і все інше для облаштування захисних споруд навколо адміністративної будівлі. Ну це так коротко. Крім того, ми на сьогоднішній день розмістили заявки, очікуємо, будемо оплачувати закупівлю, крім генераторів, ще спорядження і захисного спорядження, власне кажучи, каски, бронежилети і так далі. Очікуємо, що це зарубіжні оплати, ми використовуємо кошти, які нам дали можливість використати наші німецькі партнери. І також кошти, які надходять на від одеситів на рахунок, який ми відкрили в Червоному Хресті, також використовуються для закупки спорядження для військовослужбовців, для резервістів, а також для територіальної оборони.